О 10 ранку біля скульптури першого олімпійського чемпіона серед запорізьких спортсменів Якова Пункіна на алеї трудової слави зібралися, за підрахунками Суспільного, понад півсотні людей. Серед учасників мітингу реквіуму – заслужені тренери України, керівники спортивних організацій, ветерани спорту та поціновувачі таланту Якова Пункіна. Ми тільки приїхали з могили, зложили цвіти на могилу Якова Пункіна. Сьогодні от друге мероприятие, это ми зараз проведемо мітинг. Після цього перейдемо в ліцей спортивний, де відкриємо меморіальну доску. А завтра в Дворце спорту «Юность» буде проведен фестиваль олімпійських єдиноборств, на якому буде участвувати около 500 спортсменів. За словами президента Запорізької міської федерації греко-римської боротьби Валерія Смирнова, до сотої річниці з дня народження олімпійського чемпіона на його честь готувалися перейменувати вулицю у центрі Запоріжжя Дивногірську, але це питання ще узгоджують, каже Валерій Смирнов. Впереді ще одна дата, це дата наступного року, 70-ліття його перемоги на Олімпійських іграх. Я думаю, що то, що від мене залежить, я буду робити все, щоб ця вулиця з'явилася гораздо далі, раніше, ніж ця дата. Олімпійський чемпіон Яков Пункін народився 8 грудня 1921 року у Запоріжжі. До початку Другої світової війни був чемпіоном України та служив в армії. У перші дні війни отримав контузію і потрапив до полону. 4 роки у концентраційних таборах Німеччини. Після звільнення з полону у 1945 році важив 36 кілограмів. По завершенню війни продовжив спортивну кар'єру та за 4 роки став чемпіоном Радянського Союзу. Тріумф на Олімпіаді у Гельсінки стався у 1952 році. Яків Пункін переміг у ваговій категорії 62 кілограми. Зараз я тут в Запоріжжі залишилася одна, і всі уїхали, роз'їхались, живуть в різних країнах. Його син не зміг, Гріша, приїхати. Но я помню его все свое детство. Он был очень интересный, очень добрый, очень нежный человек. Вот при том, что он был такой борец вообще знаменитый. На фасаді обласного спортивного ліцею відкрили меморіальну дошку на честь Якова Пункіна. У церемонії взяв участь вихованець цього навчального закладу, запорізький борець, заслужений майстер спорту та призер Олімпіади 2020 у Токіо Парвіз Насібов. Этот человек, помимо того, что был олимпийским чемпионом, он еще был очень хорошим, добрым человеком, как я знаю, я читал о нем и знаю о нем много. Поэтому я считаю, что мы должны больше говорить о нем и больше стремиться быть таким, как он. Это больше, чем знаковое событие. Сколько этого добивались, сколько занимался Валерий Владимирович Смирнов этим. И, наконец, сегодня хоть как-то что-то сдвинулось с места. Появилась доска. При жизни, когда первый олимпийский чемпион работал разнорабочим в манеже. И дай Бог, чтобы пошло дальше, улицу переименовали. За словами Валерія Смирнова, в обласній раді зараз є документи щодо рішення про перейменування спортивного ліцею на честь Якова Пункіна. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.